заборонено, зараз трошки є послаблення. І от в цьому році ми вийшли. Звичайно, теж не в такій кількості, як хотілося б. Ви побачите, хто буде дивитися Фейсбук, побачить, що це було сьогодні. Прийшли у вишиванках українці і в Монці, і в Антверпені, і в Л'єжі, і в Орлоні. Це дуже і в Генку, і в Генті, кругом, де живуть наші українці.